Друзі мої, вітання! Вітання з України! 3 дні пройшло від мого орхошопінгу у Регіни в магазині, а я досі не можу відійти. Ви знаєте, замовляла собі рослини у цьому заказі саме на день народження, на свій день народження. Вирішила зробити собі подарунок. І знаю, що не можна мені їздити до того магазину, бо там завжди дуже багато спокуси, але не втрималась. Цей лихий час і на фоні всього того, що коїться в країні, мені просто необхідно щось придбати собі із рослин. Цього ангреком, як я вам казала, це ангреком Ліоніс. Я купувати не планувала, бо в мене він є. Але побачивши цей, на мій погляд, дуже гарний екземпляр, громезний. Якщо порівнювати з моїм, то він громезний. Я просто не втрималась. Він був посаджений, як я показувала вам, на отакому пластиковому блоці. Це звичайний пластик, як бачите, він з отворами. І знаючи себе, знаючи сухість своєї квартири, в такому блоці я доглядати не зможу. Корінці ангрекума, як ви бачите, дуже-дуже тонкі. Їх не можна переливати, але й сушити не можна також. Як утримувати такі коріння в квартирі, де немає вологості, вологості атмосферної? Тож я вирішила зняти його з цього блоку. Я його добряче розмочила, корінці, і подивіться, як легко вони знялися з цього блоку. І ось він лежить, напитий, весь такий усміхнений. І зараз я протру йому листячка розчином оцту, яблучного оцту з водою, і буду саджати от таку корзинку, про яку я вам розповідала. Це саме такі засоби для канцелярщини. Сюди я вже поклала на дно камінці, 2 камінці для утяжеління і найкрупніші скоринки кори. І сюди розмочила ще мого сфагнуму, живого мого сфагнуму, який я морозю. Я його ось так розмочила, трохи підрізала його, щоб він був кусминчиками. І буду сюди усаджувати свого ангрекуму. Тут дуже багато отворів. Корінцям буде вільно дихати. І ось я так вирішила, що мій ангреком буде зростати саме так, в такій посадці. Принаймні, моїм неофінетіям, які я так в такі корзиночки висадила минулого року, я бачу, що їм така посадка дуже до вподоби. Оцей мох, що був прилаштований до корінців на блоці, я знімати не буду. Я так і залишу його. Тут є корінці, які вже й загиблі, але й дуже багато живих корінців. Тож я вирішила оцей мох з нього не знімати. Ось так я розмістила його в корзиночці. Як бачите, заправила всі корінці. І ті, що були зверху блоку, отак розмочені, вони податливі, вони ось так опустилися, але я добре розумію, що ці корінці, які зростали у повітрі, їх особливо закопувати не можна. Вони загинуть, бо вони привикли мати дуже багато повітря. Тож я їх розташувала отак, не дуже загибаючи до горщика. Він в мене получився трохи лежалим, але то нічого страшного. Головне, що я отак його вклала нижнім листячком на краєчок імпровізованого свого горщику. І тепер буду дуже, так знаєте, повітряно вкладати скоринки від кори. В кору буду додавати потроху по кусминчику моху і буду ось таким чином закривати його корінці. І ось така в мене вийшла посадочка. Поливати я його не буду, зважаючи на те, що корінці добряче напиті. Кора повністю суха, але до неї доданий мокрий мох. Тож найближчі 3-5 днів я поливати його не буду. Дуже сподіваюся, що ангрекуму це сподобається. Вона повітряна,
кора вкладена не щільно, просто підсипала, підсипала і підсипала потроху. Кору я використовую ту, що я вам показувала вчора у Регіни магазині, тобто я купую португальську пінію. Її добре сприймають орхідеї і мені подобається вона. Користуючись нагодою, я покажу вам другий свій Angrecum Leonis, щоб ви зрозуміли, чому я схопила цього велетня. Ось, це Angrecum Leonis, який я придбала у липні 22-го року. Він був посаджений на пробковому блоці, який я розташувала в такий горщик. Он підклала ще дуже крупні космінчики кори. І ось таким чином він в мене зараз зростає. За 2 роки, майже за 1.5 роки, він виростив оцей листочок і набрався тургору оці листячка. Ну, як бачите, і корінці в нього також пішли в рост. То можете уявити, коли я побачила цей Angrecum і згадала свого, який я купувала 1.5 роки тому у швертер за 1680 гривень з урахуванням коефіцієнту постачальника, то ціна у 880 гривень у Мікі, тобто в магазині у Регіни, мені здалася більш приємною. І, звісно, я не змогла утриматись, щоб купити ще одного красивого Angrecum. Тим паче, що він такий велетень. Angrecum Leonis в мене був і раніше. Але по волі долі, коли я його оприскувала, думаючи, що у цієї рослини майже немає пазух і туди ніколи не потрапляє водичка, але вона є. Ось тут. І той перший мій Леоніс благополучно згнив. Поки ви роздивляєтеся ці 2 Леоніса, то я трохи розповім вам із того, що знаю про ці рослини. По-перше, це мініатюри. І існує, як я вам і казала вже, 2 типи Леонісів. Перший, більш компактна така форма, мені здається, оцей перший мій, це саме він, то він зустрічається поблизу берегової лінії на Мадагаскарі. А другий, і мені здається, що це саме він, це більш крупна рослина, і вона росте на Каморських островах. Десь так приблизно 910 метрів над рівнем моря. Для моїх домашніх умов вирощування ангрекумів дуже підходить. Саме тому, що ангрекуми не потребують в дуже яскравому сонці. Саме в такому сонці, в якому потребують ванди. Він хоче світло, але воно помірно розсіяне і не таке яскраве, це саме те, що можу забезпечити йому я. Рослина теплого утримування. Денна температура для нього підходить від 20 до 35 градусів. Саме така температура, яку можна зробити йому у нас в Україні. Але вночі температура його утримування не повинна бути нижча, ніж 20. Єдина складність, так то вологість повітря. І саме тому я висадила їх у горщики. Бо Angrecum Leonis, як і всі ангрекуми, вони потребують у високій вологості. Це десь так приблизно 70-80%. Але зважаючи на те, що його корінці знаходяться у вологому ґрунті, тобто у вологій корі, то виходить, що і вологість повітря 40-50, вона і також підійде. А взимку цим рослинам така звишена вологість не потрібна. В
природі у них вологість взимку десь так приблизно до 50. Це саме те, що виходить у нас в квартирних умовах. Грунт вологий, вологість повітря 20. І якщо поділити порівну, оті 50 і виходить. І до пізньої осені ці рослини потрібно обільно поливати і застосовувати комплексні добрива приблизно один раз на тиждень. Але обов'язково 2-3 поливи чистою водою, щоб вимивати солі важких металів із ґрунту. А взимку їх майже не удобрюють і скорочують полив. Але треба наглядати за його листячком. Якщо тільки ви побачили на листячках апельсинову таку скоринку, що листячка починають трохи морщитись, то йому недостатньо вологи. Треба поливати все рівно. Тож, я підведу підсумок. У домашніх умовах його утримання зовсім не складне. І з сухих періодів спокою, які він має у себе вдома на природі, йому не треба. Зовсім не треба. Головне трохи взимку зменшити полив. І все. Сподіваюся, що і в мене, і в вас, хто придбає такі рослини, все вийде. І ми побачимо з вами дуже красиве і, до речі, приємно ароматні цвітіння. Дуже красивих, як на мій погляд, я дуже люблю із шпорами квіти. Так це квіти саме ангрекому. А на цьому в мене все. Бажаю миру і здоров'я, терпіння і наснаги, слава Україні, слава нашим славетним, мужнім ЗСУ. Переможемо!